сегодняшний день в Киевском районе уже возникло 45 именно пожаров, есть гибель и есть пострадавшие. 60% пожаров, да. Это действительно происходит из-за износа там электросети, неправильной эксплуатации, перенагрузки сети, ну и тому подобное, чтобы вы понимали. Потом, вот, ну это зима, это актуально было, когда более холодно было, если вы видите, электроподогревательные приборы вблизи стоят, не соблюдая расстояние от горючих веществ, там от дерева, штор, обоев, они тоже бумажные, они тоже горят. Также правильная эксплуатация газобаллонного оборудования, потому что из-за баллонов тоже часто бывают пожары. Провідний інспектор Київського районного відділу Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, капітан служби цивільного захисту Баца Вадим Васильович. Сьогодні за адресою місто Одеса, Київський район, вулиця Академіка Корольова, 17, в комітеті шкільний було проведено лекцію-бесіду з представниками даної організації, яка обслуговує населення в Київському районі. Проведено протипожежний інструктаж, роздано наглядну агітацію та наголошено про основні причини пожеж і від чого бувають потерпівші на пожежах, та наведено елементарні правила попередження пожеж. Сьогодні організували ми зустрічу з інспекторами по протипожежній техніці безпеки, щоб прочитали нашому колективу, наш колектив огромний, великий. Подготовили от нам лекцію, прочитали дуже цікаву, полезну. Наші куратори тепер далі понесуть цю інформацію по своїм домам, будуть розказувати жителям. Дуже багато ми сьогодні узнали цікавого, полезного. Ми дуже благодарні, що ми давно хотіли організувати цю зустріч. От ми доску організували, чтобы тоже жители к нам будут приходить, когда на прием или так будут приходить по любым другим вопросам, чтобы тоже информация людям распространялась, а люди чтобы знали, что как осторожно надо обращаться с электроприборами, с огнем, соблюдать технику безопасности противопожарной.